В Україні виник великий скандал, коли президент з одного боку постійно піариться, каже армія, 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 а з іншого боку його найближчий бізнес-партнер, особа, яка призначена їм на посаду першого заступника секретаря РНБО, Гладковський, в минулому Свинарчук. Він призначений Порошенка, він опікується оборонним комплексом і він покриває мародерство в армії. Для того, щоб задівати Порошенка, зрозуміло, їм потрібна тема. Тема – це одне з розслідувань журналістів якраз стосовно Гладовського. От і все. Це звичайна технологія, з якою намагаються дещо підвищитись, дійти до рейтингу Порошенка. Анатолій Чаурський проходив повз мітингу. Говорить, поставив свій підпис, адже президент його не влаштовує. Я був сторонником його, моє мнення. Моя думка така, зовнішня політика його мені подобалась, а внутрішня політика, я багато чому йому пробачав. Ось вже останні місяці 3-4 прийняв рішення, що це не годиться так, хоча й за нього голосував. Мітинг тривав до 14:30. Станом на 12-ту годину було зібрано 61 підпис. Поряд встановили агітаційні палатки Петра Порошенка. В одній з них для агітаторів готували каву. Генератор для електроенергії забезпечили співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. Агітатори від Анатолія Гриценка викликали поліцію. Це заява про скоєння злочину виборчого законодавства. І сьогодні мова йде про те, що відділ поліції має дати, і слідство має дати відповідну правову оцінку цієї заяві. А ми з свого боку, звичайно, будемо ще писати і звертатися в ЦВК, в окружну виборчу комісію стосовно цих порушень. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій говорять, що запит на постачання електроенергії дав департамент житлово-комунального господарства Миколаївської міськради. Наша була задача, Наша задача була в тому, аби забезпечити підключення, тобто дати розетку. Хто до неї підключився, ми не вказуємо. Прізвище директора департаменту, котрий дав доручення, Сергій Коренев. По суті, це більше можна назвати проколом, тому що використання, так мовити, своїх владних повноважень щодо саме передвиборчої агітації у нас заборонено. Відповідно, тут питання треба розібратися. Тобто, чому саме поставляли ці каву саме агітаторам. Агітаційний захід, агітаційні палатки – це трохи інша робота. Все ж таки президент виконує свої обов'язки відповідно до Конституції. Відповідно, він приїжджав як в статусі президента на перший захід. Тому саме це можна розцінити як все ж таки порушення обмежень щодо ведення передвиборчої агітації в контексті задіяння задіяння своїх владних, тобто повноважень щодо саме піднесення кави саме агітатором. Поліція відмовилась розмовляти із журналістами. Так, ми відмовляємось. Вибачте, будь ласка. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.